Як завжди, о цій порі новини спорту Сумщини в ефірі обласного телеканалу. Вітаю вас. Уболівальники дочекалися. На біатлонній арені «Семеренок» знову буде дві. Віта, сестра Валентини, повертається. Про це офіційно заявила прес-служба Федерації біатлону Сумської області. А обласному про це заявила сама Валентина. В даний момент Віта себе хорошо чувствує. Це, мабуть, дійсно так Бог создав, щоб віддихнула. Реабілітована після травми та з новими силами. Вона поїхала на перший збір у Білорусію. У складі команди ще дві сумчанки – Валя Семеренко та Юлія Журавок, а також магістрантка СУМДУ Юлія Джима. Цей тренувальний збір подовжиться до 3 червня. Нагадаємо, що Віта пропустила весь зимовий сезон через травму спини.